Добрий вечір. В ефірі телевізійні новини Миколаївщини. В студії працює Марія Савицька. І спочатку коротко про головне. Голова облдержадміністрації Олексій Савченко озвучив кілька питань, які, на його думку, мають розглянути депутати обласної ради. Йдеться про корупцію. Патрульна поліція звітує про свою роботу. Знають про недоліки, готові виправляти і навчатись. 75 років з дня народження і 55 творчої діяльності. Омелян Шпачинський відзначив ювілей бенефісом. А зараз до подій на Сході. Російські окупаційні війська продовжують обстрілювати українські позиції. Про це повідомляє прес-центр штабу АТО. Ситуація в районі проведення антитерористичної операції залишається напруженою, але контрольованою Збройними силами України. За минулу добу російсько-терористичні війська 61 раз обстріляли позиції українських військ. Епіцентром вогневого протистояння залишається Донецький напрямок. Найгарячіше було поблизу Авдіївки та Троїцького, захисників яких ворог накривав впродовж доби вогнем мінометів 120-го та 82-го калібру. Зі 120-мм мінометів противник гатив по опорних пунктах в районі Кам'янки, Кримського та Луганського. Наші позиції поруч опитного обстрілював з 82-мм мінометів. З гранатометів різних систем та великокаліберних кулеметів російські найманці намагались поцілити в оборонців Авдіївки, Пісків, Невельського та Опитного. По позиціях в районі Луганського та Кримського били з озброєння БМП. Неспокійно вчора було також і на Маріупольському напрямку. З мінометів 82-го калібру ворог обстрілював опорні пункти в районі Тарамчука та Красногорівки. По захисниках Водяного, Красногорівки, Павлополя та Лебединського відкривав вогонь з гранатометів та великокаліберних кулеметів. Проти морських піхотинців у Широкиному ворог застосував зенітну установку ЗУ-23-2. В районі Гнутового та Водяного активізувались вчора ворожі снайпери. На Луганському напрямку найбільшу вогневу активність російсько-терористичні підрозділи проявляли поблизу Новозванівки, захисників якої накривали вогнем з великокаліберних кулеметів і мінометів 120-го та 82-го калібру. По позиціях поблизу Новоолександрівки ворог бив з гранатометів та великокаліберних кулеметів. Аби подавити вогневу активність ворога, сили АТО відкривали вогонь у відповідь. Трьох українських воїнів було вчора поранено. Ну а зараз до місцевих подій. Олексій Савченко звернувся до депутатів обласної ради з пропозицією відмінити попередні рішення, в яких є корупційна складова. Про що йдеться? Розкажемо далі. Голова обласної державної адміністрації Олексій Савченко взяв участь в роботі президії обласної ради. Він звернувся до голів фракції з низкою пропозицій, які, на його думку, потрібно негайно винести на розгляд депутатів Миколаївської облради. Тобто приблизно 600-700 гектарів кожен голова сільської ради має. Це його особисті гроші. Він обробляє цю ділянку. Він там домовляється про щось, сіпяків. Так я кажу, вибачте, будь ласка, якщо в цьому сільському голові є відсоток навантаження 0,25, а я сьогодні кажу, що приведіть до того, щоб він мав відсоток один, та як це він буде робити, він що сам у себе буде забирати? Пообіцяв, що викладе список всіх сільських голів з переліком їх власності на сайті облдержадміністрації. І якщо хтось розраховує, що він там десь засіяв, а потім буде збирати урожай, у нього це не вийде. Ми накладемо арест на все це, ми будемо максимально працювати в цьому напрямку. Але це гроші громади, це гроші саме на дороги, це гроші саме на те, що ми будемо відбудовувати наші інфраструктурні об'єкти. Далі Олексій Савченко звернувся до членів президії з пропозицією винести на розгляд чергової сесії обласної ради питання щодо відміни рішень, в яких є корупційна складова. Існує питання по кар'єру. Ви знаєте, якому. Тому моя пропозиція наступна. Якщо це питання зайшло в глухий кут, треба поставити це питання на розгляд сесії і проголосувати за відміну рішення. І потім знову поставити на сесію і проголосувати за надання дозволу. Тим самим ми уникнемо всіх цих питань.
Також голова облдержадміністрації заявив, що голову Державної екологічної інспекції Миколаївській області потрібно звільнити та винести це питання на сесію. Проєкт рішення вже підготовлений. А також у ході засідання очільник області звернувся до депутатів з проханням ще раз розглянути питання про визвання Російської Федерації країною-агресором. Євгенія Голубова, телевізійні новини Миколаївщини. Про підсумки роботи патрульної поліції Миколаєва в першому кварталі 2017 року розповіли на прес-конференції в управлінні. На чому зосередили увагу – далі у відеоматеріалі. Загалом за перший квартал поточного року екіпажами патрульної поліції відпрацьовано 24,5 тисячі службових завдань, з яких 12 тисяч направлені зі спеціальної лінії 102. Більшість з викликів кваліфіковані як хуліганство, крадіжка, конфлікт, адмінправопорушення та сімейні сварки. А крім того, фіксувались і порушення на дорогах міста. Також великою проблемою є порушення водіями статті 130 Кодексу про адміністративні правопорушення, керування транспортним засобом в стані алкогольного чи наркотичного сп'яніння, а також подія лікарських засобів. За порушення вимог даної статті було притягнено 507 водіїв. На жаль, ми бачимо в порівнянні з четвертим кварталом збільшення на 24%. За звітній період сума штрафів склала понад 2,5 мільйони гривень, що на 23% більше попереднього аналогічного періоду. В складі патрульної поліції Миколаєва створено роту з 32 полісменів, які патрулюватимуть місто пішки. Відповідно, ці 32 інспектора, 16 нарядів, також будуть задіяні і проінструктовані в виявленні громадян, які розпивають алкогольні напитки в общественних містах. Начальник патрульної поліції Миколаєва також зазначив, те, чому їх вчили, і те, з чим зіштовхнулись полісмени на вулицях міста, зовсім різні речі. Теоретики нас обучали, а практика зовсім оказалась другая на вулицях. Многие граждане критикуют, почему у нас тут как бы на улице не все спокойно и много фактов распития. Потому что привлечь тяжело. Потому что у нас не работает 173. У нас задержали, привезли в отдел полиции. А установить особу не можем, потому что нету никаких баз, как это было в Грузии создано. По отпечаткам раз сразу и установили особу. Серед планів управління патрульної поліції також донабір до підрозділу для забезпечення порядку на трасах обласного значення. А загалом на сьогоднішній день в Миколаївській патрульній поліції існує некомплект кадрів приблизно 10-15%. Що ж до роботи управління, начальник зазначив, неможливо досягти якоїсь вершини одразу, тож полісмени кожного дня продовжують навчатись. В цілому я дуже доволен роботою своїх підчинених. Очень доволен, потому что те задачи, которые я ставил, придя год, ну уже более, скажем так, полтора года назад, они были выполнены. Валентина Гурова, Артем Белібов, телевізійні новини Миколаївщини. В Миколаєві припинено функціонування нарколабораторії з виробництва амфетаміну. Виготовлення було організовано в орендованій квартирі миколаївця. Співробітниками управління протидії наркозлочинності Головного управління Національної поліції в Миколаївській області разом зі слідчими заводського відділу поліції в ході санкціонованого обшуку в помешканні 48-річного миколаївця вилучили наркотичні засоби та приладдя для їх виготовлення. Де були взяті психотропні вещества, прекурсори, а також наркотичні вещества, а також обладнання для їх виготовлення. По даному факту проводится расследование, все изъято было направлено на экспертизу, и по результатам экспертного исследования будет принято решение о дальнейшей квалификации данного преступления. Варто зазначити, що цей громадянин лише півроки тому звільнився з місць позбавлення волі за так званим законом Савченко. Господар помешкання підтвердив, що порошкоподібна речовина білого кольору – саме амфетамін. Зберігав, каже, для власного вжитку, без мети збуту. Свою причетність до виготовлення психотропів всіляко заперечує. Досудове слідство по справі триває. Відносно зловмисника вирішується питання щодо повідомлення про підозру та обрання міри запобіжного заходу. Валентина Гур. Про телевізійні новини Миколаївщини.
І зараз до позитивніших новин. Викладачі філологічного факультету Миколаївського національного університету імені Василя Сухомлинського вирішили нестандартно познайомити майбутніх абітурієнтів з вишем. З новими методами зацікавлення молоді знайомилася і наша знімальна група. На захід до університету з'їхались випускники з усієї області. Ті, хто має бажання навчатися за такими спеціальностями, як українська філологія, редагування та іноземна філологія. Адже завжди краще на власні очі побачити, які практичні перспективи може надати той чи інший університет. Абітурієнти приходять з прагматичною метою – побачити. Тому що в інформаційних роликах дуже багато чого говориться. А коли студенти приходять і бачать, який в нас розкішний університет, великі аудиторії, розумієте, як наскільки насичене життя наших студентів, а ви про це знаєте найбільше, то вони можуть для себе власне визначити. Іван Шульгін – майбутній абітурієнт. Приїхав на так званий пробний семестр до Сухомлинки з Первомайську. Багато знайомих Парубка вже навчаються в цьому університеті та називають його одним з найкращих в Миколаєві. Іван обрав для себе майбутню спеціалізацію – редагування. Адже з дитинства мріяв працювати журналістом і вважає, що має для цього всі необхідні якості. В першу чергу це комунікабельність. Журналіст повинен пристосовуватись до будь-якої ситуації, в якій він знаходиться. Також людина повинна вміти спілкуватися з людьми, повинна вміти задавати питання та правильно на них відповідати. Ну і, напевно, людина повинна досконало володіти українською мовою для того, аби працювати журналістом. Програма заходу незвична. На майбутніх абітурієнтів чекав день справжнього студентського життя. Година спілкування, майстер-класи від викладачів, а також студентський дайджест. Чим живуть студенти філологічного факультету після закінчення пар? І ще одна особливість. Ми хочемо сьогоднішньою зустрічю розбити 10 міфів про філологів. Що вони можуть тільки говорити меседжі в Макдональдсі, замовлення виконано. І ще один меседж, що вони можуть працювати тільки в школі. Ні, ми хочемо показати, наскільки широкий спектр професій ми можемо гарантувати їм сьогодні. Ще одна майбутня абітурієнтка Вікторія Ткаченко з Шевченкового також мріє вступити на філологічний факультет. Задум пробного семестру для випускників дуже сподобався дівчині. Вони от всі такі відкриті. Для мене це іноді складно, ну, відкриватись людям, але я пробую. Викладачі є досить позитивними людьми, вони вміють знаходити спільну мову з нами і спілкуються з нами на рівних. Після основної програми майбутні абітурієнти мали змогу поспілкуватися з викладачами та студентами, а також випускниками філологічного факультету Миколаївського національного університету імені Василя Сухомлинського. Катерина Лисюк, Юрій Руденко, телевізійні новини Миколаївщини. Хімія – основа життя. Обласні менделєєвські читання відбулись в інституті після дипломної педагогічної освіти. Хто брав участь у заході – дивимось далі. Такі читання організовують не перший рік для вчителів хімії з усієї Миколаївської області. Назвою «Хімія – основа життя та технічного розвитку людства – науково-методичний аспект». І в такому контексті буде розглядатися сьогодні цей захід. Спочатку ми розкажемо про невеличку наукову складову. Ми запросили сюди викладача університету імені Мечнікова з Одеси, з хімічного факультету. Організатори читання розповідають, що таким чином хочуть покращити хімічну освіту Миколаївській області та залучити більше дорослих та дітей до таких заходів. Сам відбір відбувався заочно. До районів надіслали лист з завданнями і відповідно до тематики учителі надсилали свої роботи. Всього до фіналу надійшло 50 учасників. Були запропоновані абсолютно всім районам нашого міста і області. І тому тих, хто надіслав, найбільш цікаві роботи будуть сьогодні представлені. Вони будуть коротко говорити про свої досягнення з учнями. Одна з учасників конкурсу розповіла, що взяла участь випадково та до останнього не вірила, що пройшла в фінал. Тема її виступу – вплив вивчення хімії на екологічну свідомість людини, тож готувалась довго та плідно. Я була на курсах тут по хімії з 20 лютого по 10 березня, і ми прийняли участь, нас запросили прийняти участь у менделєєвських читаннях. Я написала свій виступ, використовуючи свій досвід, на основі свого досвіду роботи, написали виступ і зателефонували, запропонували виступити.
На заході всі учасники виступали зі своєю доповіддю та ділилися досвідом один з одним. Євгенія Голубова, Олександр Пан, телевізійні новини Миколаївщини. «Кола на воді» – назва нової книги письменника Олександра Фіногієва. У Миколаївській обласній бібліотеці для юнацтва відбулася її презентація. Спілкувалися з автором і наші журналісти. Олександр Фіногієв понад 25 років працював воєнним лікарем, 5 років ходив у море, тож всі його книжки об'єднує морська тематика. Сьогодні письменник презентував свій 6-й творчий доробок. Якщо перші 3, вони чисто посвящені флотській тематиці, тобто флот глазами врача, то це воно більш ближче к теперішній житті, але практично 70% моїх героїв вони носили або носять воєнно-морську форму. Над книгою письменник працював 1,5 роки. Загалом до збірки увійшло 32 оповідання. Я з захопленням прочитала їх дуже багато, тих оповідань у цій книжці, але я з задоволенням їх швиденько всі перечитала, не могла зупинитися, починаючи від першого до останнього. Оскільки автор – мореплавець, то на сьогоднішню презентацію запросив близьких за духом – учнів морського ліцею. Мені хочеться узнати, як будучому моряку, каково це – попасти в море, як-то почувствовать себе на кораблі, много днів не видеть суші. Наразі письменник працює над створенням наступної книги. Розповідає, що вже написав близько 100 сторінок. Наталя Забазнова, Артем Клименко, телевізійні новини Миколаївщини. Бенефіс керівника народного хору, який прославився далеко за межами нашої області, Омеляна Шпачинського, відбувся в Академічному українському театрі драми та музичної комедії. Приємні сюрпризи для шанувальників творчості відомого диригента бачила і слухала наша знімальна група. Привід для Бенефісу неабиякий – 75 років з дня народження Омеляна Артемовича та 55 його творчої діяльності. Однак, як людина творча, ювіляр звик не тільки приймати подарунки, а й робити їх. Саме через це отримує вітання зараз, хоч ювілей був минулого року. Та й часу на підготовку програми потрібно багато. Наша доля викладачів університету дуже важка, тому що вона пов'язана з набором. От приходить навчальний рік, поступають нові люди, і треба все робити спочатку, додавати щось, і то це, звичайно, вимагає певних зусиль. Власне, відверто кажучи, що мені 75 років було в кінці літа, але в зв'язку з тим, що я не зміг підготувати таку програму, я вирішив її зробити тепер. Для підготовки такого масштабного проєкту задіяли всі кафедри – віночки, рушники, костюми і зачіски. Все зроблено руками викладачів та студентів. Безпосередньо на сцені будуть, скажімо так, учасники хору та хореографічні колективи, студенти кафедри хореографії. Це всього близько 65-70 осіб. Але за лаштунками працювало дуже багато наших студентів та викладачів. Продумано в проєкті все до дрібнички. Окремо слід сказати про назву Бенефісу – «Не спи, моє серце». У нас є твір такий, я зробив таку композицію в пам'яті Героїв Небесної Сонці. Називається «Не спи, моє серце». А текст я взяв у Дмитра Павличка. Вони разом з Білашем почали писати пісню одну, але в зв'язку з смертю Білаша вона так і не була дописана. Я взяв, дописав її, зробив цілу композицію, називав «Не спи, моє серце». Oh,
Глядацький зал вщент заповнений шанувальниками творчості Омеляна Шпачинського. Багато хто знає Дмитра особисто, хто ще студентом, а в когось на заняття співом ходили близькі. У меня сестра училась у него в хоре, и мы пришли по приглашению лично посмотреть, послушать творчество. У него очень всегда красивые концерты, очень красиво оформлено, костюмы, постановка, все очень красиво, подобраны произведения. Мы всегда очень довольны. І гості, і колеги зазначали одне – хор Шпачинського дав друге дихання народній пісні на півдні України, вивів її на зовсім інший рівень. Омелян Шпачинський є не тільки духовним лідером півдня України, він взагалі є живим класиком і музичного мистецтва, і педагогіки сучасної. Насправді він є наставником для багатьох десятків поколінь, випускників і наших класичних університетів, наших училищ, університету культури. Були приємні сюрпризи і для ювіляра. Омеляна Шпачинського було нагороджено відзнакою за заслугою перед Миколаївщиною. Олена Міщенко, Олександр Попов, телевізійні новини Миколаївщини. Стартував обласний етап всеукраїнського спортивного заходу для дітей і юнацтва «Олімпійське лелечення». Визначали кращих серед переможців зональних змагань. Відбуваються вони під егідою Національного олімпійського комітету. На відкритті були і наші кореспонденти. Приймала змагання вже вкотре Миколаївська загальноосвітня школа номер 57. Тут готувались не тільки до прийому гостей, а й до самих змагань. Місцева команда не вперше бере участь в олімпійському леченяті. Сподівається на перемогу. Діти наші теж нашої школи – учасники цих змагань, тому що неодноразово вони перемагали у наших зональних змаганнях і виходили на область. Так що ми теж сьогодні будемо вболівати за нашу команду. Суперники господарів – 9 команд. Всі переможці зональних етапів. Мають досвід та й готувалися ретельно. У нас збірна команда школи, це всі наші леличата, наші майбутні спортсмени. Різна вікова категорія, які були вимоги щодо цієї програми, підбиралися. Був відбірний етап в школі, після цього вибрались найкращі учні, які працюють, мають здобутки якісь определені, тому вони будуть представляти нашу команду. А от полюбляють учасники команд один вид спорту – футбол. Як не дивно, і хлопці, і дівчата. Я полюбляю грати в футбол. Ну, мені дуже подобається ця гра. Там бігати треба, а я також люблю бігати та їжджу на змагання по бігу. Я гадаю, що це просто хобі. Ну, але я буду все-таки підтримувати себе та займатися спортом в майбутньому. Слід зазначити, що участь у подібних змаганнях – це не тільки підтримка фізичної форми. Перемагаючі команди допомагають місту або селу, звідки приїхали. Благодаря этой программе победителю прошлого года Баштанской школе были выделены средства Национального олимпийского комитета на уборку территории акватории Грибного канала, где тренируются спортсмены по греблі на байдарках и каное. В зал урочисто внесено олімпійський прапор, піднято державний, що символізує відкриття змагань. Поки учасники слухають настанови суддівської колегії, а потім почнуть з презентації та вікторини. Наступного дня – традиційні веселі старти. Олена Міщенко, Артем Клименко, телевізійні новини Миколаївщини. І на сьогодні це все. Я бажаю вам всього найкращого. Прощаюся з вами. Зустрінемось завтра.